How are you today? I'm glad to see you. I'm great, thanks. Let's start our lesson. Spring is here. Spring is here. Exercise 1. Права перша. When is Jim's birthday? It is in April. Let's find Jim. Знайдемо Jim. Jim is here. Jim, April. When is Jim's birthday? It is in April. And when is your birthday? It is in September. Моє день народження у вересні. It is in September. А коли у вас день народження? And when is your birthday? When is Bill's birthday? It is in February. It is in February. Запишіть речення. Спочатку питання, потім відповідь. Запишіть питання, потім відповідь. Замість Jim ставимо Bill. When is Bill? Апостроф і еску. Дописуємо до Bill. When is Bill's birthday? When is Bill's birthday? І відповідь. It is. Замість It is in. It is in. Замість April пишемо February, бо в Біла день народження in February, в лютому. When is Tom's birthday? When is Tom's birthday? It is in December. It is in December. When is Anne's birthday? It is in November. It is in November. Далі спробуйте самі запитати, коли день народження у Кейт, і відповісти. Замість April – October. Замість Jim – Kate. Тільки апостроф еску залишаємо. Це означає присвійний відмінок, що день народження належить Джимові. Напишемо там Kate. День народження буде належати Kate. Коли в Kate день народження? Чи є день народження? День народження Kate. When is Kate's birthday? It is in October. І так далі. Jane, Sam, Pam. Запитайте, коли в них дні народження? І запишіть у зошит. Exercise 2, права друга. Ask and answer in pairs. Дайте відповіді на запитання. Дайте відповідь на запитання. How many days are there in a week? How many days are there in a week? Скільки днів є у тижні? Скільки днів є у тижні? How many days are there in a month? Скільки днів є у місяці? How many months are there in a season? Скільки місяців є у порі року? How many months are there in a year? Скільки місяців є у році? How many seasons are there in a year? Скільки пір є у році? Скільки пір є у році?
Exercise 3, права третя. Complete. Доповніть. Complete. Autumn is a beautiful. Beautiful означає гарний. Autumn, ви знаєте autumn? Осінь. Autumn is a beautiful. Думаємо, autumn – це день, пора року. Що це таке? Autumn. Чи місяць може? Autumn is a beautiful. Виберіть слово. Often – часто. Days – дні. Season – пора року. Winter – зима. І autumn – осінь. Яке слово пасує сюди вставити? Спишіть і допишіть слово. It rains in. Часто падає дощ, коли? It rains in. There are short in winter. Є короткі в зимі. Що є короткі в зимі? Влітку довгі, а в зимі короткі. A short in winter. It snows in. Часто сніжить, коли in. Okay. Exercise 4. Play the game in a group. Make up a story about season in a chain. Створи історію про пори року. The teacher says a sentence. Вчитель говорить речення. Ось вчитель сказав, наприклад, It is spring. It is spring. А вам потрібно додати свої речення. It is spring. It is spring. The sky is blue. Весна. Небо голубе. Ще які речення про весну можете додати. It is spring. The sky is blue. Наприклад, погода. Погода є така весною. Так можна написати про погоду. Можна написати про квіти, що є багато квітів весною. Що трава зелена. Що напишіть кілька речень, 5-6, про пору року. Можете написати про весну або про якусь іншу пору року. Яке небо в ту пору року? Яка погода? Чи часто падає дощ, сніг? Чи хмарно? Дивіться слова з попередніх уроків, з попередніх сторінок у підручнику. Можливо, ви знайдете якісь речення, які вам допоможуть описати пору року. Listen and say the rhyme. А зараз ми з вами послухаємо і скажемо римівку. Listen, слухайте, listen. 30 days has September, April, June and November. All the rest have 31, except February alone. And that has 28 days clear, and 29 in each leap year. 30 днів має вересень, квітень, червень і листопад, а всі інші мають 31, крім лютого одного. And that has 28 days clear. А оцей місяць має 28 днів. And 29 in each leap year. І 29 у кожний високосний рік. Тепер повторюйте за мною кожне речення. Thirty days has September. 30 days has September. April, June and November. April, June and November. All the rest have 31. All the rest have 31.
Except February alone. Except, окрім. Except. Except February alone. And that has 28 days clear, and 29 in each leap year, and 29 in each leap year. In each leap year, and 29 in each leap year. Saturdays has September, April, June, and November. All the rest have 31, except February alone. And that has 28 days clear. And 29 in each leap year. Now say the rhyme. А тепер скажіть римівку самі. Yeah, great job. Goodbye. Have a nice day. Don't forget to subscribe. Thumbs up. Goodbye.